а в зону АТО із Вінниці відбув зведений батальйон. Більше 100 бійців із різних спецпідрозділів поїхали на зміну бойовим побратимам. 80% з них вже вдруге відправилися в зону бойових дій. Переконували цього разу, знають, що на них чекає. Та підготовка з екіпіровкою набагато краще. Ірина Дідук розповість більше. Здоров'я бажаю, товариші міліціонери! Вдруге на схід їде 30-річний Михайло Стачук. Хлопець уже 10 років працює в міліції. Зізнається, почуває себе впевнено. Психологічно загартований, та й підготовка з екіпіровкою цього разу значно краще. Зараз більш-менш нас екіпірували, так що вже якби не так страшно, як в перший раз. Щоб закупити для батальйону бронежилети 4-го та 6-го рівнів захисту, правоохоронці різних служб всі до одного перерахували свій одноденний заробіток. Забезпечені вояки і касками. Одному з них, як оберіг, кохана дівчина примудрилась передати навіть кевларову. Вона в 5 разів міцніша за сталь. Ні, ну то хорошо, це вже вам 20 буде. Береже, це з тої самої партії, що ми. Підтримали вінницьких вояків і підприємці. Напакували сало щасником, закупили шкарпетки, цигарки, передали щітки та зубну пасту. Здавалось би, недорогі речі, але вкрай необхідні. Всі підприємці, весь колектив ринку «Урожай» передавав їм, щоб вони живі і здорові повернулися до своїх дітей, до своєї сім'ї, тому що всі рідні, які зараз їх будуть провожати, всі за це переживають. Своєю впевненістю вояки намагались підтримати рідних, які прийшли проваджати їх на схід. Щоправда, жінкам втримати сліз не вдалося. Дуже важко. Дуже важко в мирний час. Таких дітей, таких наших суколів. Дуже важко. Щоб повернулись з перемогою, щоб було мирне небо над головою живими. Окрім підтримки близьких, солдат благословили в дорогу і священники, аби додому повернулись живими всі. Цього разу на Східний фронт відправили майже 150 правоохоронців. Ми поки не знаємо, куди вони їдуть, на який час. Тобто місце дислокації буде визначено на місці. І також час також буде визначено до особливого розпорядження. Окрім своєї екіпіровки, вінницькі бійці повезли на передову бронежилети, каски, продукти та інші необхідні речі. Ірина Дідух, новини телеканалу «Віта».